Різні схеми – суть одна. Дніпряни постійно потрапляють під приціл шахраїв. Кілька років тому шукали і містянку Олену. Попалася жінка на оренді квартири за оголошенням VOLX. Була б за гарною ціною дуже приваблива квартира. Я кажу, я її візьму, 100% візьму, будь ласка, її залиште для мене. Він каже, ну добре, але там якусь там плату дайте, внесок. Ну, я там скинула 500 гривень. Ну, і там щось вони довго там тягнули. І потім я вже зрозуміла, що шахраїв. А ось дніпрянину Олегу аферисти постійно докучають дзвінками про небувалі виграші. Дзвінки йдуть постійно, я їх ігнорую. А що телефонують? Що хочуть? Ви виграли купу грошей і ще щось там ще. Ну, на таке ніхто не ведеться. Дзвонять час від часу дніпрянину Станіславу. З ним жадають поспілкуватися нібито представники банків. То за картку дзвонили, то смски приходять. Дзвінок, як робот, каже, там ваша картка заблокована, там дочекайтеся оператора. І з банків, яких карток у мене немає. В цій історії приклади найпоширеніших шахрайських схем. Так до них належать продаж неіснуючого товару, дзвінки від представників банків, повідомлення в месенджерах про отримання фейкової грошової допомоги від держави, дзвінки про родичів у біді, повідомлення про виграш призів, фішинг у різних форматах, тобто виманювання персональних даних в інтернеті. А нещодавно до цього списку додалась ще одна схема – повідомлення про надходження на пошту посилки, яку не замовляли. Ваша посилка затримана, бо на ній немає номера. Будь ласка, перевірте та навіть правильну адресу. І після натискання на таке посилання відкривається сторінка, яка потребує введення ваших особистих даних. Аби не потрапити на гачок до шахраїв, фахівці дають прості поради. Передусім попереджають – остерігайтеся того, чого не чекали – дзвінків, повідомлень. Зателефонувати в банк, якщо це телефонують з банку представники. Зателефонувати особі, від імені якої вам начебто телефонують. Якщо це надходить якесь повідомлення, фішингове повідомлення, треба переконатися, що вона має дійсний формат. Та залишайтеся пильними, адже тільки за перші 2 тижні нового року до кіберполіції надійшло зо 300 звернень про шахрайство. А за останні 2 роки аферисти неабияк активізувались, говорять правоохоронці. Саме стало більше шахрайств, десь в 3 рази виросло. Тому десь вдається розкривати ті злочини, але теж треба розуміти, що є певна категорія тих шахрайств, які здійснюються з-за кордону, а саме з країни-агресора. Тому такі злочини буде важче розкривати, їм краще профілактувати. Тож правоохоронці попереджають, першочергово не діліться ні з ким своїми особистими даними. А бути обережними вам бажають Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».